Привіт! Блогерка Юлія Верба вагітна, а замість Олександра Терена холостяком міг бути інший військовий. Про це і не тільки сьогодні у випуску «Слава ПРО». Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Блогерка Юлія Вербинець, вона ж Верба, вагітна первістком. Блогерка перебуває на 6-му місяці вагітності. Юля довго тримала це в таємниці, але тепер активно постить фотки з животом і навіть стала частіше показувати свого нареченого Костянтина. Ну і тепер Юля, як справжня інфлюенсерка, будує свою сторінку саме на темі материнства. Вона робить різні спілкування з гінекологами, пише про токсикози тощо. До речі, зараз на її сторінку підписано 1,5 мільйона користувачів. І питання, друзі, до вас. От як ви ставитесь до Верби? Цікава ваша думка, але не просто образливі слова, так, а справді ставлення. Чекаю ваші коментарі в коментарях. Виявляється, не тільки Олександру Терену запропонували участь у шоу «Холостяк». У нещодавному інтерв'ю Дмитру Гордону колишній військовий Михайло Діанов зізнався, що йому також пропонували взяти участь у цьому реаліті. Але Михайло відмовився. Він каже, що дівчина знайдеться сама собою, а шукати він не хоче, тим більше, що у нього вже є донька, тому якщо не знайде кохану, значить коханою не буде. Ну і нагадаю, що зйомки нового «Холостяка» з Тереном має стартувати найближчим часом, і канал СТБ запевняє, що цього разу була рекордна кількість заявок від дівчат. І, до речі, цього разу дівчата, подаючи заявки, знали, хто холостяк, бо у минулих сезонах вони подавали анкети наосліп. Ну а вийде новий сезон вже восени. Ну і сумна новина. Минулого тижня пішов з життя тато співачки Світлани Тарабарової. Як зізналася Світлана, смерть тата стала для неї дуже несподіваною. Артистка досі себе запевняє, що він просто втомився і заснув. Василю Володимировичу був 71 рік. Співачка Євгенія Власова заробляє більше 100 тисяч гривень на місяць. Про це вона мені розповіла в інтерв'ю «Слава Плюс». Говорила з Євгенією про її юність, гіперопіку мами, а також коли вона сама могла відпустити від себе доньку. А виявилося, що сталося це у 16 років. А ще говорили про внутрішнє оновлення співачки і про те, що вона готова до нових стосунків. І, до речі, Женя зізналася, що жодного разу в житті не була по-справжньому закохана. І що протягом більше ніж 10 років у неї не було стосунків. Але саме зараз вона відкрита до цих стосунків. Ще говорили про мовний скандал, в який співачка потрапила у 2011 році. І тоді, нагадаю, що на каналі «Інтер» її посадили з Данильцем і Моїсеєнком виправдовувати поліцейського, якого звинуватили в ображанні української мови. Ну і у нашому інтерв'ю Євгенія пояснила, власне, свою позицію. Думаю, що з цього інтерв'ю ви відкриєте Власову для себе 100% по-новому. Якщо вже дивилися інтерв'ю, то діліться своїми враженнями в коментарях. Ну, якщо ще ні, то посилання на нього буде в описі цього відео. Ну і незабаром у мене на каналі буде сенсаційне інтерв'ю з людиною, яку рік тому хейтили всі і вся. І знову мені можуть закидати, що я когось відбілюю, але насправді цікаво поспілкуватися з неоднозначними особистостями. І це буде «Спартак Субота». Це буде справді сенсаційне інтерв'ю, в якому будуть відкриті нові сторони «Спартака». Ну і, до речі, про освіту і дипломи там також буде. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І дякую, що ми разом. Співачка Леді Гага вагітна. Про це заявляють закордонні таблоїди. І вони не просто так заявляють, а підкріплюють це фотками, які вдалося нещодавно зробити. Це відбулось на весіллі сестри співачки. І на них, на цих фотках, співачка з округлим животиком. Нагадаю, що зараз їй 38. І Леді Гага вже тривалий час зустрічається з бізнесменом Майклом Поланським. Щоправда, пара офіційно не одружена.
Ну і ще трошки про Голлівуд. Відома американська співачка Сія народила первістка. Зараз їй 48. Навесні вона вийшла заміж за продюсера і художника Дена Бернарда. І також відомо, що співачка виховує двох дорослих синів, яких вона всиновила у 2019 році. До речі, один з них вже встиг зробити Сія бабусею. У 2020 році в юнака народилося двоє дітей. Ну а що стосується наймолодшого сина співачки, то не зовсім багато відомо про нього, невідомо, коли вона його народила. Ну і взагалі Сія не коментує поповнення в родині, а фотки розмістила її подруга. До речі, саме Сія колись довгий час виходила на сцену з закритим обличчям. А також вона була в капелюсі, і глядачі довго не знали, як вона виглядає. Чи не нагадує це вам історію однієї української співачки? Відомий продюсер Вадим Лисиця назвав Олега Кензова тупим. Вадим прийшов до мене в шоу «Мустренд», яке виходить на каналі «Дім», і ми багато говорили про український шоу-бізнес, про українську музику. Ну а Лисиця – це один з тих, хто зробив ну просто неймовірну кількість хітів для різних артистів. А ще він свого часу працював з Олегом Кензовим. І, звичайно, я не міг не спитатися думку Вадима щодо дій його колишнього підопічного, який продовжує випускати російськомовні пісні і виступає на одній сцені з росіянами. А продюсер вважає, що Кензов не бачить довше свого носа і не замислюється про наслідки. А ще Вадим заявив, що під час їхньої співпраці Кензов постійно порушував умови контракту. Ну а ще Вадим Лисиця вважає, що всьому виною наркота і алкоголь. На концерті Ірини Федишин на сцену вийшов п'яний росіянин. Співачка зараз в турі в США, і от на одному з концертів до неї на сцену піднявся чоловік, який почав розповідати, що він русський. Артистка вирішила запитати в чоловіка, чи можливо він вийшов на сцену, щоб попросити вибачення за дії Росії в бік України. Але глядач каже, що не буде говорити таких слів, і сказав, що просто полюбив україночку. Ну а після цього охорона вивела цього п'яного чоловіка з зали. Співачка Адель підтримує представників ЛГБТ плюс спільноти і на одному з концертів наїхала на глядача, який вигукнув про те, що ЛГБТ прайд відстій. Артистка зупинила концерт і почала сварити глядача, який це вигукнув, а ще назвала його дурним. Ось як це було, подивіться. Did you come to my show and just said pride sucks? Are you stupid? Shut up, alright? So it's sort of like the weekdays of my weekend, an extra long weekend. What was that? Did you just say Pride sucks? Did you come to my show and just say that Pride sucks? Are you stupid? Don't be so ridiculous. You got nothing nice to say, shut up, alright? Ну і варто зазначити, що червень – це місяць рівноправності і внеску ЛГБТ плюс спільноти у розвиток суспільства. Протягом цього часу у більшості країн світу відбуваються прайд-паради, фестивалі, зустрічі, лекції і інші тематичні заходи, які спрямовані на підвищення толерантності. До речі, поки не зрозуміло, чи відбудеться прайд у Києві, бо раніше він мав відбутися у київському метро, але влада попросила організаторів перенести його в інше місце. От як ви, друзі, ставитесь до прайду і чи варто його проводити зараз в Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Давно у нас не було звання чмоня тижня. Звання чмоня тижня цього разу отримує алкоголік і невротик, який родом з Києва, Микита Джигурда. Цього разу ЗМІ з Параші заявляють, що Микитка вирішив іти воювати проти України. Уявляйте собі, він начебто навіть вже обрав собі підрозділ, де буде махати, я не знаю, там луком і стрілами. А в цьому підрозділі служить, до речі, чоловік однієї інфоциганки і адвокат актора Єфремова. А такий собі, знаєте, підрозділ, де за заслуговують на пощаду від царька. Ну і, до речі, лише у 2020 році Джигурда отримав російське громадянство. До цього у нього було українське громадянство, але після того, як він почав нести оцю всю херню про окуповану Україну і геноцид українців, з Кремля йому як кістку собаці кинули російський паспорт.
Друзі, дякую, що дивились сьогоднішній випуск. Чекаю від вас лайки, коментарі, ну і підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут, через 3, 2, 1.